Цей пиріг – справжня насолода для всіх любителів кави та шоколаду. Дуже вологий, дуже шоколадний та дуже кавовий. За своєю структурою дещо нагадує відомий брауні, але готується набагато легше. Його сміливо можна подавати замість повноцінного торту навіть без крему, настільки він самодостатній та вишуканий. Але саме ця версія підходить більше для дорослих. Готую я його своїм дітям уже багато років, тільки додаю менше жиру, менше шоколаду і менше кави. Полегшена версія, як на мене, ще смачніша, легша і дешевша. Для нас це святкова випічка, бо кожного року готую його до Великоднього столу. Така собі шоколадна пасочка. До речі, рецепт такої ж багатої, але дріжджової паски з білого борошна є на цьому каналі. Ділюся лише найкращим. Зверніть увагу, який він високий і вологий. Волога дуже рівномірно розподілилася по всьому коржу. Справжній мега-шоколадний торт. Готуємо за оригінальним рецептом. На перший погляд може здаватися, що тут забагато різних інгредієнтів. Тортик не дешевий, але й нічого екзотичного. Борошно, цукор, сіль, сода, розпушувач, порошок какао і 6 грамів розчинної кави. Молоко, олія, вершки, вершкове масло, яйця, 300 грамів чорного найкращого шоколаду і окріп для заварювання кави. Спочатку готую рідку основу. В миску кладу поламаний шоколад. І десь півплитки залишаю для ганашу. Сюди ж іде вершкове масло. Так само грамів 30 залишаю для ганашу. Висипаю весь цукор, а це пів кіла. І в гарячій воді розчиняю каву. Тепер усю цю масу необхідно розтопити на паровій бані. На вогні у мене кипить вода, десь пів ковшика. Сюди ж на киплячу воду ставлю масляно-шоколадну суміш так, щоб дно миски не доставало до води. І не відходячи від процесу, весь час помішуючи, доводю масу до однорідності. На невеличкому вогні слідкую, щоб шоколад не звернувся і не пригорів, а також, щоб не википіла вода. Зараз тут такий неймовірний аромат шоколаду і кави, і чомусь розчинна кава мені інколи краще пахне, ніж натуральна. Я зняла рідку основу з вогню, вона не гаряча, і додаю сюди 150 грамів молока. Тепер у теплу масу по одному вводю яйця. Цей пиріг настільки легкий у приготуванні, я навіть не використовую міксера. Як готуєш його перші декілька разів, можна заплутатись, поки запам'ятаєш, що за чим. Але коли він стає улюбленцем всіх малих і дорослих, готується на два рахунки. Я вже ввела сюди усі 5 яєць. Останнім з рідких інгредієнтів іде олія. Буду вмішувати сухі сипучі продукти. Борошно, какао, розпушувач, соду та сіль перемішую між собою і все це необхідно пересіяти. Спосіб приготування і смак цього пирога справді дуже нагадує відоме тістечко брауні. Тут виходить таке ж смачне шоколадне тісто з дуже насиченим шоколадним смаком. Погляньте, якої середньої густини має бути тісто. Важким, жирним і дуже ароматним. Зараз добре видно, як працює сода і розпушувач. Для випікання я брала роз'ємну форму з високими стінками, бо такі шоколадні коржі дуже підіймаються. Діаметр 22 см. Тепер зроблю фольгове дно і закрию боки папером для випічки. Поки готую форму, вімкнула духовку на 160 градусів. Цей пиріг буде випікатися до 2 годин, 1,5-2 години. Обов'язково перевіряйте на готовність дерев'яною шпажкою. Він буде активно рости і підійматися, скоріш за все, що зверху трісне. Це нормально для такого важкого шоколадного тіста. А щоб волога рівномірно розподілилася по всьому коржу, щоб їсти було його легко і приємно, щоб він був не сухий і не давкий,
А також, щоб без проблем його можна було розрізати на декілька коржів, наприклад, для перемазування, є один невеличкий секрет, який підходить для будь-якої випічки, куди додається жир. Після того, як корж охолоне, замотайте його харчовою плівкою і залиште на ніч в холодильнику. Тісто буде більш однорідне, дозріле, більш смачне. Справжня святкова випічка. Верх, який піднявся, рівняю ножем, щоб можна було залити його шоколадним ганашем. Ганаш я готувала також на паровій бані. Просто вершки, вершкове масло і шоколад, весь час помішуючи, довела до рідкого стану. До речі, якщо ви не збираєтесь його заливати, вершки у цьому рецепті вам не знадобляться. Я наполегливо рекомендую всім шоколадоманам приготувати хоча б раз цей шикарний тортик. Якщо він вам здасться надто важким, бо консистенція цього тіста нагадує східні ласощі, більше схоже на цукерку, додайте не 3, а 1 плитку шоколаду, вершкове масло розділіть навпіл, а кави буде достатньо 1 пакетика. Собівартість його на сьогоднішній день для нашого регіону, це Одеська область, близько 400 гривень. Всіх з наступаючим святом Світлого Воскресіння, Україні перемоги!